Ставимо запитання до наших глядачів про те, чи зараз настільки ефективно впливає російська пропаганда на росіян, і чи втратила вона якийсь певний свій вплив. Чому ми ставимо це запитання? Тому що вчора з'являлося повідомлення, що Кремль звільнив очільника головного рупора пропаганди. І те, що ми спостерігаємо зараз на пропагандистських шоу, на пропагандистських телеканалах, те, що це може бути одна якась програма, але вони щодня кажуть різне. І, відповідно, певно, що у людей має виникати запитання, чому кожен раз говорять різне і з'являються різні методички. Тому про вплив цієї пропаганди ми хотіли у вас запитати. Ну, знаете, это еще в последние годы Советского Союза, там, условно говоря, в 80-е, когда пропаганда вполне себе еще работала, но уже никто в это не верил, да, и к этому относились как к какому-то ритуальному мероприятию. Но там нужно ответить в школе про 25-й съезд КПСС, все учат, но никто к этому серьезно не относился. Мое ощущение, что и сейчас уже начинают люди к пропаганде относиться примерно так же. Собственно, видимо, об этом свидетельствуют опросы, когда там люди практически переобуваются на ходу. Еще вчера они поддерживали Пригожина, а уже сегодня они поддерживают Шойгу. Просто такие быстрые изменения в других случаях, когда это какое-то действительно серьезное отношение к чему-то, оно в принципе невозможно. Так что, конечно, есть, наверное, процентов 10 или 15, которые подвержены по-прежнему, и у них, наверное, в голове вообще все взрывается, и люди уже, знаете, на пороге божевильни находятся. Так, пані Олю, і ще одна тема, яку хотілося би з вами обговорити, це, знаєте, щось таке недоступне далеко для звичайних людей, для звичайних росіян, це ті світлини, так, які з'явилися у соцмережах, зараз маю на увазі саме про обшуки в офісі Пригожина, тому що там познаходили і дуже багато там і золоті злитки, і купа грошей, і зброя, і це все розкішне таке. У нього там в тому офісі було все, що абсолютно потрібно, там починаючи від басейнів, так, там саун і тому подібне, завершуючи особистими лікарськими кабінетами. Навіть гелікоптер стояв ось там на подвір'ї, і це ті умови, в яких от якраз таки проживає ватажок колись чи не колись, не знаю, ПВК Вагнера, наскільки вони зараз юридично існують, це теж залишається питанням. Як ви вважаєте, як звичайні росіяни відреагували на ці кадри, як могли відреагувати загалом, чи, може, навіть щось писали у соціальних мережах? Ну, собственно, а що ж кадрувати можна, а Пригожину не можна? По большому счету, це показує, как, в принципе, тратят деньги, да, те люди, у которых они есть, тратят их на себя в первую очередь. Ну и как к этому относиться? Ну, с трудом к этому относятся, хотя понимают, что воруют все. Но мне кажется, все это в ту же самую копилку, да, то есть у обычного человека от этого начинает пухнуть и взрываться голова. Ну а для чего это делает Кремль, тоже понятно. Для того, чтобы максимально Пригожина дискредитировать. Иначе бы зачем они это все публиковали? Но есть фотографии, есть фотографии. На самом деле большая кампания по дискредитации Пригожина лично и ЧВК «Вагнер» в принципе развернута в СМИ. Для того, чтобы... То есть сами сначала делают из него фигуру, а теперь сами эту фигуру пытаются... уничтожить. Но да, вот это все вполне себе в духе Кремля. Сначала что-то сделать, а потом сами с собой начинают бороться. Пані Ольго, ми зараз також покажемо світлину, яка з'явилася. Зараз з'явиться Пригожин у різних перуках. Як пишуть, це не кастинг на роль в якусь дешеву комедію, а просто-напросто селфі Пригожина. Ці перуки він використовував на більшості фотознімків. Він, а саме Пригожин, перебуває в ливійській формі з ливійськими погонами і елементами якоїсь конспірації. От ви зазначили, що таким чином хочуть дискредитувати Пригожина, але... Ну, яким чином це має його дискредитувати? Ну, тобто, так, у Кадирова так само є якісь статки, є публічні фотографії в публічному доступі, які в нього хороми, яке в нього житло, де він відпочиває, а чому тут саме Пригожина має це дискредитувати?
Но я не уверена, что это фотографии. Мне кажется, что это такие мемы начали появляться. Вопрос же даже не в том, что есть парики, а вопрос в том, что было несколько паспортов найдено, да, с различными фамилиями. Спрашивается, откуда взялись эти паспорта, да? То есть являются ли они настоящими. Понятное дело, что соответствующие службы, а именно у нас в России МВД выдает паспорта, могут выдавать паспорта и на другие фамилии. Обычно это делается службой внешней разведки для шпионов там и так далее, как мы помним историю с Башировым и Петровым. Да? Спрашивается, откуда паспорта у Пригожина. То есть он работает либо с ГРУ, либо с внешней разведкой. Вот это на самом деле главный вопрос. Ну а что касается фотографий или, так сказать, монтаж, вот, да, парики, тоже вопрос, зачем? Да, вот все фотографии, на самом деле, когда мы видели Пригожина, и даже в паспортах, он все-таки без париков, да, но зачем-то такое количество париков? И, что называется, для того, чтобы действительно изменить внешность, только парика точно недостаточно. Так, пані Олю, і ще один такий трохи дотичний момент, насправді, це у ЗМІ виплили фотографії бронепоїзда Путіна, говорять про те, що він почав його робити під час свого першого терміну, і досі там він якось доукомплектовується. Зокрема, в останніх вагонах було помічено, що там облаштували спортзал, хамам, бар, кінотеатр, і що найцікавіше – особистий косметолог. Перше, про що я подумав, це, ймовірно, для того, аби гримувати його перед виступами якимось. Ось бачимо фотографії там на своїх екранах, як це все виглядає. І інше – це, аби, можливо, якось його двійників там підмальовувати, аби робити їх максимально схожими один між одним. Це перший момент. Інший момент – поїзд обійшовся бюджету щонайменше в 6,8 мільярди рублів. Це майже 7 мільярдів рублів. І от в такій розкоші, в дискредитації, про що ми говорили, це якось вплине статус президента на це питання? Ну, знаєте, мені кажется, що зараз Кремль так часто і так много сам себе противоречит, що, звісно, ну да, бронепоїзд. Вопрос же, коли бронепоїзд, від кого ти скриваєшся, да, від кого ти захищаєшся? Почему в других странах лидеры стран ездят в обычных поездах, летают в обычных самолетах, а тебе нужен бронепоезд? У кого есть еще бронепоезд? Как мы знаем, у Кима. Да? Но это означает, что, собственно, свой путь к диктатуре Путин начал давно, собственно, когда он начал строить бронепоезд. Потому что нормальному лидеру бронепоезд не нужен. И мне кажется, это самый главный ответ. Пані Ольго, сколько мы... Так, згадали і за Пригожина, і за Путіна. Я побачила статтю від заслуженого професора військових досліджень Королівського коледжу Лондона Лоренса Фрідмана про Путіна і Пригожина, що ось це зіткнення, яке ще відбувалося, ми пам'ятаємо, коли, між Путіним і Пригожиним, від якого залежало, по суті, майбутнє і самої Російської Федерації та багато іншого, закінчилося нульовою нічиєю, завдавши шкоди обом суперникам. Хтось каже, що так Путіна репутація, вона знизилася на дуже багато, якщо говорити про те оточення і загалом тих російських споживачів, російських громадян, які перебувають. І так само Пригожин впав зі своєю репутацією серед інших, хто його підтримував. Чи дійсно ось ця вся... не дискусія, а якийсь невеличкий конфлікт, він закінчився нічиєю. Ну, я б не назвала все-таки це нічий, тому що репутація Путіна пострадала дуже сильно. Во-первых, він показав себе як трус, він показав себе як чоловік, який не може управляти своїм же, тому що він вважав Пригожина своїм, своїм же ставленником. И, соответственно, он бежал. И для элиты он перестал быть надежной опорой. Но он давно, как бы, во многих вопросах уже не мог элите гарантировать то, что он гарантировал изначально. Да? А сейчас он еще ниже упал и показал, что он вообще уже ни на что не способен.
С другой стороны, показал, давно уже было понятно, что с помощью выборов Путина не изменить, поэтому рейтинг, он по большому счету не сильно важен. Как мы видим, предпочтения россиян могут измениться за 2 дня, процентов это на 30 или ровно наоборот. Соответственно, когда Путин будет силовым образом отстранен от власти и покажут все фильмы про то, что творит Путин, ну, точно так же и поддержка Путина там от сегодняшних условных, я не верю, что это 70%, на самом деле, наверное, это процентов 40, упадет там до 1, 2 или 5. Так что, на мой взгляд, все-таки Путин проиграл серьезно, но, наверное, конечно, проиграл и Пригожин, но он же не президент страны, поэтому тут проигрыш Путина гораздо более существенный. Так, пані Олю, і на сам кінець про екс-президента країни, от якраз таки в продовження теми, це Медведєв, який вкотре вийшов, так би мовити, на публіку і знову почав заявляти про якісь ядерні погрози усьому світу, і це навіть попри те, що китайський лідер, за інформацією деяких ЗМІ, особисто просив Путіна якраз таки не вдаватися до застосування ядерної зброї. В межах цієї війни, вибачте, таке теж буває. Так, в межах цієї війни. І невже це якась самодіяльність Медведєва от в цих умовах? Ну, отчасти, да, він виконує таку роль, дійсно, рупора війни. Нікого більше не залишилось. Пам'ятаєте, вначале таку роль виконував Кадиров, а зараз він як-то підстих, слився куди-то і сидить, достатньо рідко виступає. Потом Пригожин выполнял эту роль такого страшилки, потому что Пригожина было много на самом деле. Потом в какой-то момент Пригожин начал всех критиковать. Да? Стрелков, но Стрелков не может, так сказать, быть достаточно громким рупором войны, он тоже критикует Кремль. Поэтому просто никого больше не осталось. А Медведев хочет показать Путину: папочка, я смотри, какой я молодец, вот как я их всех-то, ух, прям, вот я как это... всех напугал и до сих пор надеется стать преемником Путина, поэтому так себя и ведет. Ну а уж про его пристрастие к бутылке уж все знают. Пані Олю, дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякуємо за те, що знайшли час поспілкуватися. Ольга Курносова, політичний аналітик, головний редактор порталу After Empire, був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Хвилинку. Моє серце сьогодні зі Львовом і мої співчуття, мою підтримку всім львів'янам. Так, дякуємо вам. Співчуття близьким.